Від людожерів до мільйонерів. Це вираз про нігерійців. У країні, де зовсім недавно канібалізм практикували навіть президенти, живе уже 12 тисяч мільйонерів. Це дуже багата сировиною країна. Там є елементи державної корупції, там є доступ до ресурсів, і там є багатство, яке виникає дуже швидко, в тому числі на державних програмах і бюджетах. Вони настільки багаті, що буквально кидають гроші на вітер. Бо як інакше люди зрозуміють, що перед ними господар життя? Одного з наймолодших багатіїв звати Емека Оконкво. Він має бізнес у сфері нафти і газовидобутку, а ще власну компанію звукозапису. Та найкращою мелодією для нього є шурхіт реальних грошей. Хочеш бути зіркою кожної вечірки? Роби як Емека. Приходь у будь-яке людне місце і бери з собою спеціальний пристрій для стріляння грошима. Пів-паф і декілька тисяч доларів летять у повітрі, а ти стаєш улюбленцем народу. І досвід розкидання купюр свого часу став справжнім флешмобом серед новоспечених багатіїв. Ось тут творець соціальної мережі ВКонтакті розкидає купюри з вікна свого офісу. Та якщо у вас під матрацом є декілька мільйонів доларів, ми знаємо більш дієві способи, як насправді стати повелителем Всесвіту. Гігантське сторічне дерево вагою 650 тонн на величезній платформі мандрує Чорним морем. За цим сюрреалістичним запливом стежили усі мешканці Грузії. Ось так рідкісні багатовікові рослини пливли на нове місце – у селище Шекветілі, до резиденції мільярдера Бідзіни Іванішвілі. Він – колишній прем'єр-міністр країни та найвпливовіша людина Грузії, чиї статки журнал Forbes оцінює приблизно в 4,5 мільярди доларів. Великі дерева – його найбільша пристрасть. Але дерев багато, а він один. Тому мільярдерові закортіло зібрати найцінніші рослини в одному місці – неподалік свого маєтку на живописному морському узбережжі, аби очі мільярдера щодня раділи зеленій красі. Та саджати нові дерева і чекати, доки вони виростуть, надто довго і нудно. Тому він вирішив просто пересадити старі. Бо коли ти найвпливовіша і найбагатша людина країни, слово «неможливо» не існує. Тож Бідзіна дав команду, і в Грузії стартували глобальні розкопки. По всій країні почали викорчовувати рідкісні велетенські дерева. Іванішвілі купував їх у держави і у місцевих мешканців за декілька тисяч доларів. На компенсації людям він витратив близько 5 мільйонів. А в процесі переселення дерев задіяв сотні людей – ботаніків, геологів, інженерів, залізничників, електриків і водіїв. Вони будували окремі дороги, знімали електричні дроти, приганяли крани, бульдозери, вантажівки, баржі і буксири. Відомий грузинський фотограф Нікола Рухадзе фільмував усе це на телефон для свого відеоблогу. О, яка платформа, дивіться. Ось під це дерево платформа заведена. Нічого собі. Тобто і там щось зростало, але вже не росте. Друзі, це 8-ме диво світу. За 2 роки мільярдер придбав близько 150 дерев у Грузії та за кордоном. Наприклад, 4 величезних баобаби йому везли аж із Кенії. Тільки доставка морем обійшлася у 850 тисяч доларів. Щоправда, не всі дерева витримали таке переселення. Оте гігантське тюльпанове дерево, яке мандрувало Чорним морем, загинуло. І стовбур унікальної рослини просто розпиляли на дрова. А на місці решти викорчуваних дерев залишилися величезні котловани та зрізані схили. Ось тут евкаліпт стояв. Це справжній евкаліпт, бачите? От на тому місці, де стояв розкішний евкаліпт,
зараз пляшки з-під пива і води. Ну, закушували хлопці роботяги. Унікальний дендропарк Іванішвілі все ж таки зробив і відкрив для відвідувачів. Добре, що Іванішвілі не схиблений на горах, гірко жартували місцеві жителі. Українці теж добре знають, як це, коли вся країна працює на інтереси однієї людини. Після втечі Віктора Януковича увесь світ був шокований його резиденцією у Межигір'ї. Деякі найцінніші речі він встиг винести під час своєї нічної втечі. Але навіть залишене майно описували більше року і оцінили в суму понад 10 мільярдів гривень. За принципом «ні в чому собі не відмовляй» жили його прибічники. Країна ледь не осліпла, роздивляючись золоті інтер'єри в палаці друга дитинства Януковича Юри Єнакіївського, де цілком можна було б приймати королівські родини світу. А будинок екс-прокурора Віктора Пшонки став символом неймовірної розкоші і самозакоханості. Власні портрети в образі імператора Нерона, яйця Фаберже, колекція холодної зброї, будинки були вщент заповнені коштовностями на мільйони доларів. Українські мільярдери – це люди, які були сформовані як особистості у Радянському Союзі. Вони були голодні і хотіли швидко отримати ті блага, які раніше їм були недоступні. Цим і пояснюється велика і показна розкіш, до якої багато хто прагне. Капітали олігархи вкладали не тільки в оздоблення будинків, а й у свою віру. Бо виявилося, що неймовірна свята набожність – риса, яка об'єднує усіх українських багатіїв. Пшонка тримав дорогі ікони та мощі, а Янукович мав персональну церкву в одній із кімнат славнозвісної Хонки. Тут знаходилися мироточащі ікони, які Янукович забрав з собою. І тут знаходилися мощі. От ікона Божої Матері, яка теж вся в янтарі, 1,5 мільйона євро. На інкрустацію всього. Як і Янукович, так і їхнє остальне бандитське угрупування ні в кого не вірять. Вони на хрестах розпинали пташок. По шаманським традиціям. І справді, для більшості українських політиків збудувати церкву чи школу аж ніяк не турбота про людей. Це лише спосіб збільшити власні статки. Дуже багато людей думають, що якщо вони побудують там церкву у себе на окрузі, от там, значить, люди за них проголосують. Або дорогу, наприклад, викладуть. Була така історія, що у Львівській області один дорогу побудував, люди його не вибрали, і він екскаватором її зруйнував назад. Проте у світі тенденції зовсім інші. Ані Білл Гейтс, ані інший мільярдер не стане вкладати гроші у подібні об'єкти. Там, у Товстосумів, геть інші примхи. Зовсім нещодавно на аукціоні в Парижі з молотка пішли скелет 12-метрового травоїдного диплодока і 3-метрового хижака алозавра. Це останки гігантів віком 145 мільйонів років. За кожного заплатили понад мільйон доларів. Саме ними тепер прикрасять порожні кути у чиємусь заможному будинку. Це дуже рідкісні предмети. Це витвір мистецтва, як картини або скульптури. А запустили цей флешмоб «Прикрась квартиру динозавром» дві голівудські зірки – Леонардо Ді Капріо і Ніколас Кейдж. На одному з аукціонів вони не поділили скам'янілий череп за 276 тисяч доларів. Зрештою його забрав Кейдж, але тільки дарма витратив гроші. З'ясувалося, що цінний експонат незаконно вивезли з Монголії чорні археологи. І дорогоцінну покупку довелося повернути на батьківщину. Кейдж залишився ні з чим, а Ді Капріо за деякий час придбав величезний скелет алозавра за 2,5 мільйони доларів. При цьому іще один череп мозазавра зі своєї колекції він продав Расселу Кроу під час приватної вечірки за 35 тисяч зелених.
Але далі всіх пішов невідомий багатій, який з кісток тиранозавра і метеоритного каменю зробив кахель і виклав ним підлогу. Цей будинок розташований у швейцарських Альпах і коштує 12 мільярдів доларів. Він є найдорожчим у світі, бо окрім динозаврів у нього закопали іще близько 200 тонн золота і платини. 11 листопада 2015 року на аукціоні Sotheby's продають найдорожчий у світі діамант «Блакитний місяць» Жозефіни. Рекордну вартість за нього віддав гонконгський бізнесмен Джозеф Лао Луенхан, який придбав камінець для своєї маленької доньки. А колишній власник діаманта, ізраїльський мільярдер Ехуд Ар'є Ланіадо, збагатився одразу на 49 мільйонів доларів. Ланіадо розбагатів на дорогоцінному камінні, але жоден алмаз не міг заглушити його душевних страждань від комплексу Наполеона. Його справжньою втіхою була кількість нулів на банківських рахунках. Одного дня він вирішив, що розмір таки має значення, і зважився на операцію зі збільшення статевого органу. Це було його останнім побажанням. 65-річний багатій помер від серцевого нападу після ін'єкції. Накопичувати капітал йому вдавалося досить добре. Однак, можливо, цій людині потрібно було щось іншого. Можливо, цій людині було достатньо хорошого ставлення чи визнання з боку людей. Несприйняття себе ледь не довело до самогубства і Ларі Вачовські, одного з режисерів і сценаристів легендарної «Матриці». Якось він шокував публіку, з'явившись на світському заході у жіночій сукні. А за декілька років узагалі змінив стать і відтоді зветься Ланою. Через 4 роки цей трюк повторив у його брат Енді. Замість мужнього чолов'яги з'явилася Лілі, дебела дама з рудим волоссям і апетитними формами. Та-да! Саме режисерські успіхи, купа зароблених грошей допомогли їм здійснити давню мрію. А інакше хто знає, як би склалася доля цих дивних голівудських знаменитостей. Та найбільше шокувала світ глобальними перевтіленнями лондонська дизайнерка, 58-річна Саманта Кейн, яка, схоже, вже звикла змінювати стать. Взагалі-то вона народилася хлопчиком на ім'я Сем. Я відчула, що зі мною щось не так десь років у 7. Я відчувала себе більше дівчинкою, але моє тіло було явно чоловічим. І тільки після 30 років я почала всерйоз замислюватися, ким я є насправді. Щоправда, тоді в мене вже була дружина і двоє дітей. Чоловік таки розлучився. І, маючи гроші на втілення давньої мрії, вирішив стати жінкою. У мене з'явилися друзі-трансгендери. І я подумав, що хочу стати одним з них. Мабуть, це було імпульсивним рішенням. Це прообраз того, як сучасна людина, яка має доступ до матеріальних ресурсів, може скалічити саму себе. За 100 тисяч доларів Сем став білявкою Самантою. І впродовж 14 років носив спідниці та макіяж. Але щасливим себе так і не відчув. І тоді знову звернувся до лікарів, аби зробитися чоловіком. Люди ніби думають, що можна змінити і їхнє життя зміниться. Новоспечений Чарльз навіть знайшов собі подружку. Але зрозумів, що тепер його не розуміють ані жінки, ані чоловіки. Він знову перетворився на жінку. Загалом Чарльз витратив на всі свої перевтілення чверть мільярда доларів. То, може, усі його проблеми були не в голові, а в товстому гаманці. Цього року поліція заарештувала арабського шейха-самозванця, який насправді виявився колумбійцем на ім'я Ентоні Джіньяк. Впродовж 30 років він грав роль багатія Саудівської Аравії, купував розкішні прикраси з величезними діамантами,
їздив на Феррарі, вдягався у кращих світових бутіках і, найголовніше, від імені багатого нащадка королівської родини провертав афери на мільйони доларів. Відчув неладне один із бізнесменів. Буквально перед підписанням контракту він помітив, як псевдошейх налягає на свинину, заборонену мусульманам, і доручив Службі безпеки перевірити підозрілого мільйонера. Ентоні ув'язнили на 18 років. Але те, як правдиво усі ці роки колумбієць прикидався шейхом, криміналісти запам'ятають надовго. Країни Перської затоки, де багато нафти, влада зосереджена в руках шейхів і королівських сімей, і де крутяться мільярди офшорних грошей – це місце казкового багатства на планеті. А забаганки тамтешніх багатіїв не по кишені більшості мільйонерів інших країн. На цій території земної кулі триває вічне свято. Тутешніми дорогами їздять золоті автомобілі, на вечірках відкорковують найбільші склянки з чорною ікрою вагою 18 кілограмів. У дорожніх заторах багатії ловлять своїх домашніх тигрів-втікачів, а їхні соколи подорожують наче віп-персони. В Об'єднаних Арабських Еміратах є дуже популярне таке хобі багатіїв – це полювання з соколами. Вони дуже дорогі. Мене вразило те, що один із принців, він оплатив перевезення своїх пташок, да, які теж там, ну, досить дорогі, от в салоні першого класу. Колись на місці Об'єднаних Арабських Еміратів була пустеля. А сьогодні тут надсучасні мегаполіси, де поліцейські їздять на ламборгіні, а каву і морозиво прикрашають їстівним золотом. Куди не глянь, скрізь багатії. Аби виділитися в цій місцині, треба постаратися. І шейху Хамаду бен Хамдану Аль-Нах'яну це вдалося. У 2011 році мільярдер придбав острів Аль-Футайсі у Персидській затоці і наказав викарбувати там його ім'я. Причому так, аби воно виднілося з космосу. Сотні робітників рили канали, допоки не з'явився унікальний автограф завдовжки 3 кілометри і 1 кілометр у висоту. Спеціалісти оцінили роботу в сотні мільйонів доларів. Давайте признаємося чесно. Викарбувати своє ім'я у пустелі – то весело. То цікаво, то є певне таке соціальне погладження. Дивіться, який я великий. Я щось можу, про мене будуть пам'ятати. А нещодавно шейх знову шокував світ, вивізши зі свого гаража найбільший у світі позашляховик, зроблений за спецзамовником. Тільки погляньте на цього велика. 24-тонний гігант на 10 колесах. Його довжина 11 метрів, ширина 2,5, а висота 3,5 метри. Таким тільки верблюдів у пустелі лякати. Ексцентричний шейх колекціонує автомобілі вже 35 років. І його гараж вражає. У ньому понад 400 унікальних, ексклюзивних і величезних авто. Раніше шейхи хизувалися найкращими скакунами. Сьогодні – найелітнішими машинами. Чим більші, тим солідніші. Та, мабуть, жоден шейх не здатен побити рекорд брунейського султана Хасанала Болкіаха. У його гаражі стоїть майже 7 тисяч рідкісних, дорогих, потужних і красивих машин. 342 Феррарі, 604 Роллс-Ройси, 21 Ламборгіні. Загалом автівок на 5 мільярдів доларів. Здавалося б, навіщо все це одній людині? Адже на той світ усе не забереш. Ще й як забереш, вважали єгипетські фараони. І брали з собою в могилу усе найцінніше, аби бути найбагатшими і в царстві смерті. Неначе фараона нещодавно поховали тринідадського багатія, мільйонера Шерона Сухедо, якого застрелили члени місцевої банди.
До розкоші у Шерона була патологічна пристрасть. На невеличкому острові з населенням 1,5 мільйона людей його називали королем світу. Ще пак! Два приватних літака, 8 катерів, 15 авто з десяток будинків і квартир, а також золоті прикраси, вартість яких узагалі ніхто не рахував. У свої 33 він жив наповну, тож і похорон йому влаштували відповідний, аби на тому світі він почувався у своїй тарілці. До крематорію тіло Сухедо везли в його улюбленому Бентлі у труні за 50 тисяч доларів. А вбрали покійника у золоті прикраси вартістю 100 тисяч доларів. Навіть черевики були інкрустовані золотом. Про власні похорони вже замислюється і найепатажніший український мільйонер Гарік Корогоцький. Він веде переговори з музикантами ісландської групи «Газ-Газ», аби ті грали під час його поховання. Усі свої гроші він планує витратити іще за життя, але і пам'ять по собі хоче залишити. Мені є де працювати, нема де жити, але є куди помирати. Тому що добудовується мій склеп. Він буде прекрасний. Там точно буде DJ Plays, точно буде тераса для паління. А решта поки секрет. В одному з інтерв'ю Гарік зізнався, що в його склепі буде ще й розумний робот, який розмовлятиме голосом Корогоцького. А поки чоловік живе повноцінним життям безтурботного мільйонера. Грає в театрі, пише книжки і знімає кліпи для друзів. Як заробити мільйон? Ви знаєте, у мене вже такий вік, що я не пам'ятаю. Я знаю, як смачно протринкати мільйон.